Хочеш змін – твори їх сам. З таким девізом живуть герої нашої наступної історії. Вони не чекають на допомогу чиновників чи політиків, а самі беруться за діло. Бо впевнені, навіть у непрості для країни часи треба не опускати руки, а навпаки активізуватися. Відремонтувати під'їзд, прибрати парк чи просто почіпати знак для пішоходів – все це роблять звичайні українці та ще й гуртують навколо себе друзів і сусідів. Як їм це вдається? Дивіться далі. 27-річна киянка Марія була востаннє в цьому парку минулого літа, коли разом із друзями фарбувала ці сходи. Сіли там пити чай після того, як ми це все розфарбували. І всі сидять такі, блін, як просто, як клас. Пригадує, на все про все пішло 3 дні і 40 літрів фарби, на яку, до речі, не витратили ані копійки. Ми просто стукали в різні двері, і одна компанія, вона надала нам безкоштовно 40 літрів фарби. Розмальовані сходи – не перша акція спільноти, яку організував Марія. Разом із друзями вони ремонтують під'їзди, лагодять ліфти, прибирають парки. Ми насправді намагаємося не стільки відремонтувати оточення, скільки відремонтувати нашу свідомість. Всі ці ідеї у Марії з'явилися після повернення з Європи, де вона навчалася. І якось я зайшла в кафе, зайшла там в вбиральню, побачила одну жінку, яка помила руки, знаєш, і розбризкала воду. І вона взяла серветку і прибрала за собою. І саме тоді я зрозуміла, що зміни починаються з поведінки кожної людини. Так вважає і Валентина. Декілька років вони з чоловіком жили в Америці, а коли повернулися, вирішили організувати у Києві соціальний центр. Вкладаємо свої гроші в те, щоб міняти наше суспільство. Все, що тут ви бачите, це все за наші собственні гроші. Зараз у центрі викладають понад 30 навчальних курсів і тренінгів. Безкоштовно. А викладачі тут працюють без зарплат. Школа для сімейних пар. У нас є проєкт, який виховує мужчин. Називається «Мужчина нового формату». У нас є проєкт, на якому ми допомагаємо людям вивчати англійський язик. А це Івано-Франківськ. Місяць тому тут відкрився незвичайний ресторан. 80% його прибутків буде йти на розвиток міста. Це може бути встановлення велопарковок, реставрація історичних об'єктів. Співзасновниками закладу стали звичайні містяни. Студенти, юристи, менеджери, музиканти, підприємці. Кожен з них зробив внесок у $1000. Зібрали ми менше, ніж за 3 місяці цих людей, і це виявилось навіть краще, ніж наші очікування. Напевно, ідея сама була дуже революційна і така дещо романтична. Самі ж відвідувачі від такої ідеї в захваті. Це круто. Варто якось починати брати все в свої руки. А якщо немає $1000, корисну справу можна зробити і за пару сотень гривень. Приміром, київський дизайнер-фрилансер Богдан Гдаль власноруч зробив інформаційні таблички для пішоходів, аби люди стали уважнішими і менше перебігали дорогу на червоний. Змінювати себе і людей навколо непросто, зізнаються наші герої. Утім, коли починаєш якусь корисну справу, зупинятися уже не хочеться.